У неділю 27 травня, у день великого релігійного свята Святої Трійці, на вихованців Пархомівської школи очікувала яскрава подорож у місто Київ. Школярі збиралися відвідати Національний цирк України. Тож ранок виявився досить гамірним та щасливим. Діти з великим задоволенням поспішали в автобус, щоб зайняти кращі місця, та з нетерпінням очікували на від'їзд. Адже мандрівка з друзями – це завжди гарний та приємний момент у житті, який запам'ятовується надовго. А ще безліч фото та щасливих усмішок приносить шкільна подорож. Ми сьогодні їдемо в місто Київ, цирк. Я очікую від цієї подорожі веселощів, гарних вражень. Я давно в Києві не була вже. Мені там буде весело, так думаю. Власне, це вже друга екскурсія на рахунку Пархомівської школи. Завдяки голові благодійного фонду «Фортеця» Олександру Ференцю, діти мають можливість гарно провести час. Звичайно, у деяких навчальних закладах виникне запитання – чому Пархомівська школа має можливість удруге відправити дітей на екскурсію? А відповідь проста. Шкільна родина досить таки вміло розпорядилася коштами, виділеними благодійним фондом «Фортеця». Нещодавно була екскурсія в місто Умань. Цього разу їдуть у місто Київ. А ще вистачить коштів відвідати базу відпочинку «Золотий фазан», що у Ставищенському районі. Ось такий план заходів Пархомівської школи. Сьогодні вони вкотре щиро дякують голові фонду Олександру Ференцю за подарований змістовний відпочинок. Ви знаєте, ми планували ще першого разу поїхати у Київський національний цирк, але то карантин, то знову карантин, і ми трошки відтягли цю екскурсію. Сьогодні ми все-таки запланували Київський національний цирк. Ми їдемо на 12-ту годину, зветься цирк «Київські фрески» до 250-річчя цирку, і ми взяли з собою 25 учнів. Хочу сказати, що це наша друга екскурсія, ми розділили суму, яку подарував нам Олександр Ференець. І плануємо ще і початкову школу повезти на екскурсію. А цього разу ми взяли учнів 3-го, 4-го, 5-го, 6-го, 7-го класу. Ну, я думаю, екскурсія нам вдасться і все буде добре. Я хочу ще раз подякувати Олександру Ференцю за розуміння, за підтримку нашої школи. І надіюсь, що ще не одну екскурсію він допоможе нам організувати.